Думаю, що приблизно буде в мене на тематику трекінгу плюс-мінус 1000 відео, тому що кожен випадок трекінгу він майже унікальний. Ось зараз покажу вам на цікавому прикладі, на якому взагалі, здавалось би, немає за що зачепитись, але я це зробив. Зараз покажу. Є в нас сайт, зараз я покажу його в режимі вже тестування безпосередньо. Суть в чому? В нас, як завжди, немає розробника, відповідно, треба всю цю ситуацію розрулювати нам самостійно. В чому нюанс конкретно цього конкретного випадку? Я зараз покажу. Є в нас одна форма на сайті. Робимо тест. Ні, спочатку не робимо тест. Спочатку відправимо форму. Відправляємо форму, пусту, не заповнену. Але подія стандартна Form Submit тут спрацьовує. Поки не страшно. Вже трошки гірше, тому що вона спрацьовує на неповне, невалідовану перевірку форми. Робимо те ж саме, все-таки відправляємо цю тестову заявку. Отут зараз важливий момент. Хто вже зрозумів, той зрозумів. Хто не зрозумів, я зараз поясню. У нас 2 рази спрацювала Form Submit, незалежності від того, чи заповнена форма, чи не заповнена. Відповідно, під цей тригер ми зачепитись, наче не можемо, але зараз перевіримо про всяк випадок. Можливо, є щось, за що ми можемо зачепитись, якісь відмінності у цих двох спрацюваннях. Дивимось код. Нічого, вони ідентичні. Тобто в нас однаковий код віддається, в незалежності від того, чи валідована форма, чи не валідована форма. Відповідно, тут ми зачепитись не можемо за цю подію. Треба шукати якесь інше рішення. До цього тут, до речі, було налаштовано просто якісь кліки на кнопку, на формі. Це все фігня, тому що клік по кнопці, він не дорівнює заповненій формі. Якби хоча б вже зачепились за тригер заповненої форми, вже б трошки було краще. Але навіть в цьому випадку ми бачимо, що просто за заповнену форму ми не можемо зачепитись, тому що в нас однакову подію віддає з однаковими абсолютно даними, що заповнена форма, що не заповнена. Що в цьому випадку робити? Все максимально просто. Завжди треба шукати, за що можна зачепитись, щоб спрацював ваш той чи інший тригер. Дивимось на форму, нічого не бачимо. Так, візуально, наче нічого немає, за що зачепитись. Треба за щось причепити наш тригер. Я його буду чіпляти зараз за оцей текст. Тому що в нас немає тут не сторінки подяки, в нас немає коректного спрацювання події Form Submit. Відповідно, єдине, чим відрізняється попереднє повідомлення від цього, це текстом. Коли в нас з'являється текст ось цей, ця форма спрацювала успішно. Зараз я покажу на прикладі. А тут, бачите, зовсім інший текст. Оце і буде нашим тригером у цій задачі. Відповідно, нам треба в цьому випадку написати кастомний код, який буде слухати все, що відбувається на сайті, і в випадку появи тексту того, що там було вказано, спасибо за щось. І після цього відправляти певну подію. Зараз я покажу, як це відбувається на практиці. Зараз, секунду. Мені треба почистити кеш, тому що тут я налаштував таким чином, щоб у нас один раз за сесію користувача трекалась ця подія. Тому мені треба почистити кеш. Якщо згадаєте, в нас поки не віддалась ця подія, яку я кастомно налаштував, тому що я вже відправляв заповнені форми, відповідно всі форми, які відправляю в рамках
однієї сесії, вони дублі не відправляються. Тому я зараз почистив кеш, почистив історію, помив руки про всяк випадок, і зараз будемо тестувати, як воно повинно насправді працювати. Знову ж таки, повертаємось на сайт, тестуємо знову фейкове спрацювання, щоб не було нашого спрацювання. Відправили, нас тільки Form Submit видає. А тепер робимо справжню заявку. Справжню тестову заявку, на якій ми побачимо, що наш код, наш скрипт, який ми кастомний зробили, він спрацював. Відправляємо, а потім згадуємо, що ми просто вимкнули цей скрипт. Тому перезапускаємо такий Assistant. Так, це очистимо, нам воно вже не потрібно. Так, зараз у нас завантажиться сторінка. Угу. У нас буде подія, вона називається. Зараз я знайду, як вона називається. Не подія, тег. Тег Event Form Unique Success Unique. Тестуємо. Робимо спочатку фейкове спрацювання. Form Submit нам віддало, а наша подія не спрацювала. Так і повинно бути. Тепер робимо реальну тестову заявку. Є. Повертаємось сюди. Наш кастомний скрипт, він пушить подію на рівень даних Form Success. Вона ж є тригером для тегу GA Event Form Success Unique. Це той тег, що передає вже безпосередньо в аналітику подію спрацювання. Давайте ще раз протестуємо, тому що, нагадаю, вона налаштована таким чином, щоб один раз за сесію всього було спрацювання. Відповідно, якщо один той самий користувач залишає 2-3 заявки з якоїсь причини, трекається все одно одна. Вона таким чином не збиває вам аналітику вашу, ви отримуєте реальні дані про реальні унікальні заповнені форми. Робимо знову цю заявку. Ну і цю будь-яку. Знову у нас з'являється повідомлення, за яке ми зачепились. Повертаємось сюди і бачимо, що другий раз подія Form Success не спрацювала, тому що у скрипті є перевірка. І сама подія передалась один раз. Відповідно, тег наш працює, все передає, немає ніяких фейкових спрацювань. В цілому тут історія така з трекінгом. Я ж кажу, чому я сказав, що буде приблизно 1000 відео, тому що абсолютно кожен випадок, він є унікальним. Один раз мене попросили, є компанія, з якою я постійно співпрацюю з точки зору налаштування Google Tag Manager, Google Аналітики, вони попросили створити один раз контейнер, щоб вони його могли використовувати, записати їм інструкцію на цю тему. Я створив контейнер, записав інструкцію, видав їм, але їх розробник був іншої думки, що такого не повинно бути, і він кожен раз вносить якісь певні зміни в структуру лендінгу. Так як немає єдиного універсального способу трекінгу подій, всі ці рішення вони є максимально кастомізованими. Якщо є якісь певні правки, наприклад, щось змінив розробник, я не знаю, наприклад, змінив назву зміною, клас зміною, просто якась інша структура використовується, інший тип, і цей контейнер просто перестає працювати. І кожен раз його треба кастомізувати знову і знову. Те ж саме стосується різних сайтів, тому що різні сайти, різні лендінги роблять різні люди, які по-різному навчались, які по-різному вміють. Відповідно, немає жодного універсального рішення. Тут найголовніше в цілому в цій історії, як не дивно це звучить, думати і шукати рішення. Рішення завжди є. Жодного разу я не стикнувся з ситуацією, при якій я, наприклад, не зміг знайти
рішення для трекінгу. Завжди є. Навіть у самих безнадійних ситуаціях надія є. Да, наприклад, я вам скажу по секрету, а можливо, колись я запишу відео, а можливо, це відео буде десь окремо, про це трошки пізніше. Як ви можете налаштувати відслідковування електронної торгівлі взагалі без розробника. Абсолютно. Тобто навіть не треба ніякі коди додавати. Але це буде трошки пізніше. Трошки невеличкий анонс, трошки невеличкий спойлер. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, щоб слідкувати за всіми новинками. Не тільки по контекстній рекламі, а й по Google Tag Manager, по Google Аналітиці та по Google Merchant Center. Дякую за увагу. Чао!